Ну що, Денисе, ну де ж взяти гроші, ти знаєш? Ми вже розказували нашим слухачам, анонсували нашу розмову з нашими гостями і, звісно, задавали питання, де ж взяти 500 тисяч гривень для стартапу. І у нас є нагода дізнатися, але спочатку давайте дізнаємось, хто завітав до нас в студію. А до нас завітали сьогодні Анна Ганжул, позаштатний радник міського голови, керівник проєктів комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва, а також Яна Підлісна, радник голови правління Державної інноваційної фінансово-кредитної установи. І ми вас вітаємо у нашій студії. Да, вітаю. Доброго ранку. Як настрій? Ой, ви знаєте, надзвичайно прекрасно. Я вибачаюся, я так перша взяла слово. Я звичка зі столиці звичка залишилася. Дуже дякую за те, що зустріли. Показали місто. Вже встигли. Вже встигли. Вже роздивились. Ми поплутали один готель. Поїхали в один, потім повернулися в інший. Ось так от. Раптова екскурсія. Раптова екскурсія, так. Тому місто компактне, і я більше ніж впевнена, що з потенціалом це могла б бути така бізнес-екосистема. У вас все для цього є. В першу чергу у вас є людські ресурси, такі як пані Анна, міська голова, обладміністрація, вони максимально сприяли, щоб ми приїхали сьогодні і від Міністерства економічного розвитку і торгівлі України повідомили, закликали людей приймати участь, тому що ті кошти, що виділені, це не бла-бла-бла, це не популізм, а дійсно вони мають спрямовуватися на розвиток інноваційної інфраструктури України. І це не просто слова. Як зробити, я сьогодні розкажу. Ну, можете трішечки вже почати розповідати так, зараз, хоча б декілька секретів розповісти для наших глядачів. Отже, з 2019 року, з 1 січня, оголошено експериментальний проєкт Міністерства економічного розвитку і торгівлі України та Державної інноваційної фінансово-кредитної установи. Наголошую, що проєкт експериментальний, ніхто в країні не робив ще наші, як кажуть, не давав грантові кошти для стартапів, взагалі підтримки не було, тому ми степ-бай-степ робимо. Ми перші кроки в цьому напрямку. А що це таке? Так? Тобто, якщо ви маєте стартап, який знаходиться на пресід та сід періоді, тобто на початковій стадії, тоді, коли інвестор не бачить ще комерційного результату, батьки можуть дати кошти, можуть не дати, наприклад, навіть от на стадії ідеї. Так? Я хочу зробити віртуальну студію, де ми зараз знаходимося. Так? От ви хочете, можливо, у вас навіть є якась корисна модель, тобто якийсь оптичний прилад, або там винахід, і все, більше нічого немає. У вас немає ні бізнес-освіти, не проведено маркетингових досліджень, не протестований ваш там перший промзразок, да, якщо ми, ну, немає у вас, да, об'єкта інтелектуальної власності, і ви думаєте, куди, де брати гроші, де? Друзі, можна теж звертатись до вас. Так, ви заходите на сайт Державна інноваційна фінансово-кредитна установа в розділ «Фонд підтримки винаходів Мінекономрозвитку» і заповнюєте невеличкий пакет документів. Я звертаюся до миколаївців, що їхати до столиці не потрібно, все подається через електронний портал, це обов'язкова умова. Більше того, для ідентифікації особи потрібно засняти невеличке відео, це можна на відстані витягнутої руки, що добрий день, мене звати пані Анна, мене пані Яна, ми придумали такий стартап. Так, для того, щоб... Отже, ви подали через портал, кожних дві неділі у нас здійснюється відбір наших проєктів перемоги. Переможців. На сьогоднішній день у нас їх є 11. Ми вже маємо 11 проєктів переможців. Що отримує власник стартапу? Так? У нас є два етапи фінансування. Тобто, уявімо, що ви всі є переможці. Ви всі перемогли. А ви, коли подавали свій стартап, ви зазначали, мені потрібна розробка презентаційних матеріалів, маркетингові дослідження, подача заявки на отримання патенту. Тобто, ви вибираєте з переліку того, що пропонується. Так? Якщо ви є переможцями, вам пропонують низку послуг на суму до 500 тисяч гривень. Тобто, я зараз звертаю увагу ваших державних підприємств, приватних підприємств, бізнес-інкубаторів, акселераторів міста Миколаєва, що дані послуги будуть надавати ось ці структури в тому регіоні, наприклад, якщо ми говоримо про Миколаїв, які знаходяться, наприклад, пані Анна подала, ми прописали, яка низка послуг необхідна, ми по системі ProZorro робимо тендерні закупівлі, і, наприклад, ваш бізнес-інкубатор, який спроможний комплексно надати, тобто має виробничі ресурси, так, має людський потенціал, ми перераховуємо цю суму, виграв тендер, до 500 тисяч гривень, заключаємо договір, пані Анна йде в акселератор. Тобто, подали стартап,
зазначили, яка саме низка послуг необхідна для стартапу, тому що в одного може вже бути проведено маркетингове дослідження, так, а в іншого взагалі нічого немає, лише ідея, так як ми придумали, така віртуальна наша студія. Так? Тобто подали. Відібрали експерти, відібрала конкурсна комісія. Конкурсна комісія, головою конкурсної комісії є перший віце-прем'єр України, міністр економічного розвитку і торгівлі України Степан Іванович Кубів. Також заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Юрій Петрович Бровченко, голова правління Державної інноваційної установи Володимир Стамнюк, власне, структуру, яку я сьогодні представляю. Пан Богдан Морклянек, це Національний офіс інтелектуальної власності. Міністерство освіти і науки, теж представник пані Дарина Чайка, а також ще представник Укрпатенту Наталя Петровна. Навіщо я назвала? Просто для того, щоб розуміли, які у нас стейкхолдери відіграють основну роль щодо... Все серйозно. Все серйозно, але я звертаю увагу, що без популізму. Чому? Тому що перед тим, як конкурсна комісія побачить оті проекти, так, ті аплікаційні форми, то їх ще оцінюють експерти за напрямками. Тобто, у нас з 1 січня по 31 березня у нас напрямок інформаційні, телекомунікаційні технології, робототехніка, енергетика, енергоефективність, енергозбереження, військова сфера, ракетобудування, літакобудування, транспортна система. І тобто, за всіма цими напрямками є експерти. Тобто це люди-технарі, це люди-бізнесмени, тобто ментори, які ми можемо назвати. Ну, професійно зорієнтовані. Так, так. Тобто це не просто, тому що пані Яна теж, вона не може знати все. Вона може бути там управлінцем, да, але не є технічним, як кажуть, фахівцем, який знає, як це все робити. Тому перед тим, як надавати вже конкурсні комісії, ці проекти продивляються експерти за напрямками, саме оцуто за спрямованістю. І конкурсна комісія вже приймає рішення про доцільності фінансування. Я звертаю нашу увагу, що станом на сьогоднішній день у нас вже є 11 проєктів переможців. А можете розказати про них трохи детальніше, наскільки інноваційними є ці ідеї і на що вони направлені? Саме ці проекти-переможці, що вже є виграні. Да? Шановні телеглядачі, я звертаю вашу увагу, що з проектами ви можете ознайомитися в нас на Фейсбук-сторінці, це Державна інноваційна фінансово-кредитна установа. Там зазначено, які саме проекти є переможцями. Серед переможців у нас є робототехніка, це екзоскелет. Це частина такого екзоскелету, що можна носити на будь-якій частині тіла, і це виглядає дуже гарно. Тобто ви не ходите за бентом, обінтовані, так? А ви знаєте, от як термінатор, от йдете, у вас сталева рука, але саме ось ця сталева рука, яку ви надягаєте, вона має терапевтичний ефект. Тобто у вас м'язи зростаються, ну якщо не дай Господь Бог. Тобто це для реабілітації. Замість гіпсу, можна сказати, так? Більш сучасний варіант? Ну, я б не сказала, що це є повноцінним замінником гіпсу, але це те, що сприяє загоєнню, я б сказала, таких поверхневих ран. Можливо, ви знаєте, це пан Антон Головаченко, я не те, що роблю рекламу, але це дійсно в нього бабуся зламала, здається, ребро, здається так, зламала певну частину тіла, і він подумав, як допомогти бабусі. І в нього прийшла думка зробити екзоскелет, для того, щоб бабуся гарно виглядала і змогла реабілітуватися. Тобто він все розписав і запропонував потім цей проект, подав, тобто, його в електронному вигляді, правильно? Так, він це все описав, але пан Антон, у нього проект знаходився вже, тобто у нього були вже зроблені маркетингові дослідження, тобто він зазначив, що йому потрібно провести лабораторні тестування. Це відповідність стандартам міжнародним, національним. Тобто не всі проекти можуть бути на одній стадії. Хтось подав голу ідею і не знає, буде воно працювати, не буде воно працювати. Зайде чи не зайде, я 100%. Да, ну да. А хтось подав і, наприклад, каже так, я 100% знаю, що в мене вже є цільова аудиторія, я знаю, що в мене вже будуть покупці, або навпаки каже, що от у мене є перший прототип, я протестував, шкідливого нічого немає, відповідає нормам, але я не знаю, піде чи не піде. Це перший проєкт. Другий проєкт у нас на визначення мікотоксинів в харчовій промисловості. Теж у нас цей проєкт є в числі переможців. Також у нас ще є
повітроенергетиці. І ще, здається, не маю перед собою списку, вибачте, бачите, погано, напевно, сподобалося. Чому запам'ятали? Так, ну це енергетика, робототехніка і інформаційні технології. Це цих п'ять, що вже наказом Міністерства економічного розвитку і торгівлі оприлюднені у нас. Тобто вони отримають грант, так? Так, вони отримують низку послуг на суму до 500 тисяч гривень. Тобто, якщо ви є переможцем, так, вам потрібно маркетинг, тестування, промзірця, там патентна підготовка патентної заявки, то це не ви бігаєте і стукаєте у двері, так, куди йти, що мені робити. Ми проводимо по системі ProZorro тендер, виграє компанія-надавач послуг, ми перераховуємо кошти, заключаємо договір, і, наприклад, ви як переможець йдете вже в ту компанію, де будуть надавати вам послуг. Тобто це безповоротні, це грантові кошти. Уявімо, що ви пройшли там 2 місяці такий інкубаційний період, провели вам маркетинг. І щось пішло не так, не і так. Вони не виправдали очікування, так? Це нормальна ситуація, адже наша мета – це мати результат. Результат не завжди це є плюс. Навпаки, стартапу скажуть, слухай, чувак, чи так? Ти не йдеш не в ту сторону, повертай. Тобто нема цільової аудиторії, не витрачай свій час. Давай будемо міняти щось або удосконалювати. Але ці люди, що проводили маркетингові дослідження, лабораторні тестування, вони отримали зарплату, тому що кошти ж їм перерахували. Вони отримали нові знання, вони отримали новий досвід. Тобто кошти не втрачаються, а вони йдуть в розбудову нашої інноваційної екосистеми. Якщо у вас є бізнес-інкубатор, акселератор, науковий парк, вищий навчальний заклад, або приватне підприємство, якого там одна умова, що комплексно надати послуг, але можна там по договору цивільному, тому що ви можете мати плейс, ви можете мати працівників, наприклад, патентно повіреного у вас нема, да, щоб підготувати заявку. Це можна робити по договору. Тому сьогодні саме той день, коли, якщо у вас є потенціал виробничий, людський, кошти для цього є. Будь ласка, на принципах конкурентоспроможності, гласності, відкритості, все можливо. Ось таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи кожна людина може податися на цей проект, або ж все ж таки є якісь певні обмеження? Дякую за запитання. Скажу, що фонд називається «Фонд підтримки винаходів Мінекономрозвитку». Реалізується він до 31 грудня 2019 року, тобто це буде один рік. Хто не може подавати заявку на участь у конкурсному відборі? По-перше, це ті стартапи, які вже мають серійне виробництво, вони вже не можуть подавати. Ну, вже все. Далі, не можуть подаватися ті проекти, бенефіціаром яких є країна-агресор, теж не можуть подаватися. Ну і не можуть подаватися ті проекти, проти яких застосовано санкції, тобто ті, що віднесені до санкцій. Всі інші стартапи, які пов'язані зі створенням або використанням об'єктів інтелектуальної власності і відповідають тим напрямкам, я не хочу говорити багато розумних слів, що це постанова 1056, просто скажу, це напрямки, які торкаються майже всіх сфер життєдіяльності. Єдине, що напрямки розбиті у нас по місяцям. Тобто з 1 січня по 31 березня у нас йде 3 напрямки, які я попередньо озвучила. Це інформаційні технології, робототехніка, енергетика, транспорт, військова сфера. До речі, хто має проєкт у військовій сфері, ракетобудуванні, в транспортній системі, до 31 березня ви маєте можливість подати заявку на участь у конкурсному відборі. Тому що з 1 квітня по 1 червня вже інші напрямки, в нас залишаються ті самі. Тобто ви берете так комплексний підхід, але такими ось кроками, так, можна сказати? Так. Тобто перших 3 місяці у нас 3 напрямки, наступних 3 місяці. Так, поквартально, так. У нас наступний квартал у нас залишається інформаційні технології, робототехніка, енергетика залишається, лише додається ще один третій напрямок. І так далі. Тобто з серпня по вересень, до речі, заявки подаються до 30 вересня. Що відбувається далі? Да? Отримали, наприклад, ви низку послуг до 500 тисяч гривень. Ну, куди далі бігти? Потрібно ж далі щось робити.
Другий етап фінансування полягає в тому, що за цей період, поки йде упаковка стартапу, можна так би мовити, так, Державна інноваційна фінансово-кредитна установа шукає також інвестора паралельно з власником стартапу. От уявімо, що я власник стартапу, я знайшла інвестора, і ось є державна інноваційна установа. Так? Ми створюємо спільне підприємство, де в статутний капітал, фонд підтримки винаходів Мінекономрозвитку спільно з інвестором надає до 2 мільйона гривень. І далі вже стартап провадить свою діяльність. Якщо протягом 3 років компанія, тому що це буде форма товариства з обмеженою відповідальністю, показала свій результат, залучила наступного інвестора, ми виходимо з цього проєкту. Тобто далі вже вільне плавання, так можна сказати. Так, так, так. Тобто ми є перші двері. Перші двері, куди може постукати винахідник. І якраз цих дверей їх насправді зараз дуже не вистачає, тому що я впевнений, у нас дуже багато кмітливих людей, які можуть, я не побоюсь їх перейняти з Ілоном Маском, змінити насправді світ. Таких людей дуже багато, їм просто потрібна допомога, цей стартовий такий ось стрибок. Який святий пендель, я б сказала. Аня, якраз запитання до тебе, оскільки ти більше знаєш наших миколаївців, можливо, ти вже знаєш, чи є в них якісь певні ідеї з цього приводу. Так, насправді вже є ідеї, і мені дуже імпонує взагалі напрямки, які є, тому що саме за цими напрямками у нас також є дуже багато талановитих миколаївців. І, до речі, сьогодні, коли в нас буде відбуватися вже наша зустріч, ми запросили інноваторів, ми запросили і такий наш креативний бізнес людей, які вже мають готові бізнеси, але вони на цьому не зупиняються і йдуть до того, щоб розвивати ще більше, створювати нові ідеї, стартапи. Ну і, звісно, до нас також завітають студенти-винахідники, і також сьогодні під час зустрічі буде презентація деяких стартап-ідей, які є в нашому місті, і, до речі, які вже, в принципі, мають досвід, і які вже деякі етапи пройшли, але все одно, я думаю, що перші двері для них не зайві, тому вони зможуть також, наприклад, апробацію вже зробити завдяки такому ресурсу, як фонд підтримки винаходів. Якщо є можливість, то обов'язково необхідно спробувати. Так, друзі, наголошую ще раз на тому, що детальніше ви зможете почути цю тему на Радіо Миколаїв. Сьогодні о 17.15 вмикайтесь у прямому ефірі. Програма «Життя, як є» на хвилях 92.0 FM. Або просто можете писати в коментарі ваші запитання до прямої трансляції на сторінці «Українське радіо Миколаїв». Що ж, дякуємо, що завітали. Насправді, я дуже радий, що в Україні з'явилася така ініціатива, яка підтримує створення нових проєктів, які дійсно можуть змінити не тільки Україну, а й цілий світ. Я теж дякую за ваше запрошення. Ще раз дякую і міській раді, і облдержадміністрації, пані Анну. Особисто, ви знаєте, здавалося б, тендітна дівчина, да? Вона всі двері відкрила для того, щоб ми сюди приїхали. І саме одним за таким поглядом. Так, так. І саме за такими людьми, тобто ті, що мають бажання, да, не получається. Да, трішечки буває не в ту сторону йдемо. Але саме, знаєте, я кажу, що вона виграла не тому, що вона мала талант, а вона мала бажання. Тому Міністерство економічного розвитку і торгівлі України на сьогоднішній день має потужну команду високих фахівців, екстра-класу, я не побоюся цього слова, і завдяки саме Міністерству економічного розвитку і торгівлі України ми сьогодні можемо всі разом, тому що фонд експериментальний, фонд гнучкий, ми відкриті до пропозицій, ми можемо робити перші кроки з бізнесом. Тому що, як кажуть, не держава для бізнесу, перепрошую, не бізнес для держави, а держава для бізнесу. Ну і, звісно, таки, користуючись нагодою, передаю вітання від голови правління Державної інноваційної фінансово-кредитної установи пана Володимира Станюка, який є лідером нашої команди, який спільно з Міністерством економічного розвитку і торгівлі України розпочинав діяльність цього фонду. Ну і, звісно, таке гасло «Дівку» – це скорочена назва, наша така абревіатура. І ми впевнені, що миколаївці доєднаються, що з нами надійно і працюємо на результати.